Шматок земляного насипу вагою кілька десятків тонн сповз разом з дорогою. СУВ стався на відрізку автодороги М-05 Київ-Одеса в околицях села Троїцьке в Подільському районі. У службі автомобільних доріг повідомили, що причиною цього стали затяжні зливи. Опади деформували частину дорожнього покриття та розмили ґрунт. Аварійна ділянка шляху становить близько 40 метрів на 337 кілометрі від Києва від напрямку Одеси. Водіїв просять бути уважними. Частина дороги, де сталося обвалення, зараз перекрита. Машини пускають лівою смугою. Ситуацію встигли обговорити у мережі. Деякі експерти вважають, що до СУВу причетні не тільки дощі. Дорогу розмило через те, що під час її будівництва зекономили на системі водовідведення. Підрядна організація вже виконує ґрунтові роботи. Вони встигли замінити 2200 кубометрів смуги.